Привіт! Це «Епоха моторів», де раді вас бачити у нас на каналі. Дякуємо ЗСУ та усім, хто підтримує наших захисників. Обирайте українське. Розпочинаємо наш аналіз із запитання, яке, здається, вічне в автомобільному світі. Чому Mercedes-Benz W124, автомобіль, спроєктований наприкінці 70-х, і досі викликає такий пієтет? У нас тут цілий стос джерел, і наша місія сьогодні розібратися, чи це просто ностальгія, чи за цим культовим статусом стоять цілком реальні причини. Це чудове питання, і відповідь, знаєте, набагато глибше, ніж просто їх добре робили. Щоб зрозуміти феномен W124, треба зазирнути в контекст. Отже, початок 80-х Mercedes-Benz стояв, так би мовити, на роздоріжжі. Ага. З одного боку, у них був неймовірно успішний, але вже застарілий W123, а з іншого на ринок агресивно виходила Audi зі своєю аеродинамічною соткою. І, власне, і Baby Benz W201 теж показав, що ринок змінюється, так? Саме так. W124 мав стати не просто заміною, а відповіддю на всі ці виклики одразу. Це було дуже амбітне завдання. Тобто на інженерів тиснули з усіх боків. Потрібно було перевершити власний бестселер, дати відсіч конкурентам і, створити щось абсолютно нове. Абсолютно. Джерела вказують, що вони багато в чому спиралися на досвід W201, але це не була просто збільшена копія. Не просто масштабували вдалу конструкцію. Аж ніяк. Вони взяли від W201 найкраще, наприклад, ту революційну багатоважільну задню підвіску, але врахували його дитячі хвороби. Це ключовий момент. Вони провели роботу над помилками. І от 5 листопада 1984 року в Севільї. Так, відбулася прем'єра. І це був справжній стрибок. Дизайн Бруно Сакко – елегантний, позачасовий. Але головна магія була, звісно, всередині. Аеродинаміка. Я читав, що коефіцієнт опору знизили на третину. На третину. Уявіть собі. Це ж менше шуму, краща економія пального, а до цього додайте прораховані зони деформації, АБС, подушку безпеки. Це був автомобіль з майбутнього. Слухайте, але ж у джерелах W124 подається як тріумф з першого дня. Не може бути, щоб машина, розроблена під таким тиском, була ідеальною. Чи були якісь, проблеми росту? Отак. І про це часто забувають. Через стислі терміни перші партії мали проблеми. Були скарги на нерівну роботу деяких двигунів, на деренчання пластику в салоні. Дрібні недоліки в ходовій, так? Так. І хто першим це відчув? Таксисти. Вони ж були тим лакмусовим папірцем надійності. І їхні відгуки спершу були не надто схвальними. Цікаво. І як це вплинуло на репутацію? Адже сьогодні ми говоримо про нього як про еталон. А ось тут і проявилася сила Mercedes-Benz того часу. Вони не ігнорували скарги, інженери виїжджали до дилерів, збирали дані, і вже за рік-півтора більшість недоліків виправили прямо на конвеєрі. Тобто не сама початкова бездоганність, а здатність швидко виправляти помилки заклала фундамент легенди? Саме так, це і є професіоналізм. Це підводить нас до кліше, яке я зустрічав у багатьох джерелах. Останній справжній Мерседес. Що це взагалі означає? Звучить трохи як фраза старого буркотуна. Знаєте, є в цьому величезне раціональне зерно. Ця фраза означає, що W124 – це, можливо, останній автомобіль компанії, де інженерні рішення тотально домінували над маркетингом. І фінансами. І фінансами так. Якість матеріалів була безкомпромісною. Візьмемо знаменитий звук закривання дверей. Це не просто звук, це відчуття. Глухий, солідний клац. Наче двері банківського сейфа. Точно. Це відчуття монолітності, якого сьогодні практично не знайти. Тобто справжність полягала в увазі до деталей, які неможливо описати в рекламному буклеті, але які відчуваєш щодня. Саме так. Або ось ще один приклад, який мене вразив. Для розбирання та збирання приблизно 70% автомобіля достатньо було мати 3 ключі. На 10, 13 та 17 мм. Це ж неймовірно. Тобто інженери думали не лише про те, як автомобіль буде їздити, а й про те, як його будуть обслуговувати через 10-20 років. Абсолютно. Це філософія діаметрально протилежна сучасній, де багато вузлів просто одноразові. І це було скрізь, так? Скрізь. Згадайте знаменитий один двірник. Здавалося б, економія. Ні. Це геніальний інженерний витвір. Він мав ексцентричний механізм, який дозволяв йому очищати майже 90% скла.
А задні підгулівники, що складалися кнопкою. Так, це не маркетинговий трюк, це реальна турбота про водія, про оглядовість. Ось із таких тисяч дрібниць і складається легенда. Добре. Всі хвалять його комфорт. Але в деяких джерелах прослизає думка, що ця корабельна плавність ходу досягалася ціною керованості. Якщо порівнювати з BMW 5-ї серії, чи не був стандартний W124 трохи нудним? Це дуже справедливе зауваження. І відповідь – так. Базовий W124 не був спорткаром. Його пріоритетом був комфорт. Це машина, в якій можна було проїхати 1000 кілометрів і вийти свіжим. А BMW робив ставку на задоволення за кермом. Так, це були дві різні філософії. Але Мерседес це розумів. І саме тому пізніше з'явився пакет Sportline з жорсткішою підвіскою і гострішим кермом. Вони давали вибір. Отже, ми встановили. Збудований як танк, їхав як хмаринка. Але цього недостатньо, щоб пояснити понад 2,5 мільйона проданих екземплярів. Він мав приваблювати дуже різних людей, чи не так? Абсолютно. І в цьому ще одна риса його геніальності. Це була не одна машина, а ціла платформа. Мерседес запропонував W124 у 5 основних типах кузова. Седан, універсал, купе. Так, класичний седан, універсал S124 з його унікальною гідропневматичною підвіскою ззаду, елегантне купе C124 без центральної стійки. І кабріолет, звісно. І вершина – розкішний чотиримісний кабріолет А124. Додайте ще й подовжені лімузини. Тобто від фермера до банкіра кожен міг знайти свій W124. І ця універсальність підкріплювалася постійною еволюцією. Автомобіль не стояв на місці. Але, читаючи джерела, можна заплутатися в рестайлінгах. Спробуємо поглянути на цю еволюцію тематично. Чудова ідея. Я б виділила кілька ключових напрямків. Перший – це, скажімо так, технологічна гонка озброєнь. Це відповідь конкурентам. Точно. Audi зі своєю системою Quattro наробила багато галасу. Mercedes не міг залишатися осторонь і представив свою складну систему 4MATIC. Потім з'явилися потужні турбодизелі. А АБС і підігрів дзеркал стали стандартом. Так, це була фаза, коли W124 наздоганяв і задавав нові стандарти. Добре, а що було далі? Далі настав етап, який можна назвати демократизацією розкоші. Це великий рестайлінг вересня 1989 року. Це коли з'явилися широкі молдинги? Сакко Бреттер? Саме вони. Спочатку вони були лише на дорогих купе, а тепер їх отримали всі моделі. Це візуально робило навіть базовий седан соліднішим. У салоні з'явилося більше дерева, кращі тканини. А потім, я так розумію, настала черга справжньої революції під капотом. Так, третій етап – силовий стрибок 1992 року. Практично вся лінійка бензинових двигунів була замінена. На зміну старим двоклапанним моторам прийшли нові з 4 клапанами на циліндр. І це не просто заради потужності. Не тільки. Це зробило двигуни набагато еластичнішими, вони дихали вільніше. Характер автомобіля змінився. І до того ж подушка безпеки та центральний замок стали стандартом. І фінальний акорд – 1993 рік, коли він отримав нове ім'я. Це четвертий етап – уніфікація та ребрендинг. Серія W124 офіційно стала першим Є-класом. Змінилася система найменувань. 300Е став Є300. Ну і зовнішність трохи оновили. Добре, з еволюцією розібралися. Але є одна версія, від згадки якої у будь-якого ентузіаста прискорюється пульс – легендарний вовчок. В одному з матеріалів є деталь про співпрацю з Porsche. Зачекайте, це ж звучить абсолютно дико. Навіщо гіганту Мерседес допомога конкурента? І це одна з найнеймовірніших історій. Мерседес хотів створити суперседан, встановивши 5-літровий V8 від родстера SL у кузов W124. Але виникла проблема. Яка? Двигун і розширена колія були настільки великими, що кузов просто не проходив по стандартній складальній лінії заводу Мерседес. Тобто фізично не влазив? Фізично не влазив, а компанія була завантажена виробництвом С-класу і не мала вільних потужностей для дрібносерійного, майже ручного складання. І вони просто подзвонили в Porsche. Майже.
У Порше наприкінці 80-х справи йшли не дуже добре, і вони були раді отримати інженеринговий контракт. Саме інженери Порше придумали, як адаптувати кузов. І вони ж його і збирали. Так. Процес був логістичним кошмаром. Кузовні панелі їхали з Мерседес на Порш, там автомобіль вручну збирали, а потім готовий, але не пофарбований кузов відправляли назад на Мерседес для фарбування. На виготовлення одного 500Е йшло 18 днів. 18 днів? Ого. Не дивно, що він був таким дорогим. Які ж у нього були характеристики? 5-літровий V8 видавав 326 кінських сил. Розгін до сотні 6,1 секунду, максимальна швидкість обмежена на 250. Це були показники Феррарі того часу. Але в кузові стриманого седана. Так, зовні його видавали лише ледь розширені колісні арки. Тому і вовчок, вовк в овечій шкурі. Але ж він був не єдиним. Точно. Була версія 400Е, трохи цивільніша, але все ще неймовірно швидка. І, звісно, тюнінг Ательє. Компанія AMG, що до того, як стати частиною Mercedes, створила монстра 300Е Hammer. Молод. Саме так. Вони встановлювали туди V8 об'ємом до 6 літрів. Журнал Road Track написав про нього фразу, що стала крилатою. Седан, який їде як Феррарі Тестароса. Оце так порівняння. А були ще й Брабус, які примудрялися впхнути туди навіть В-12. Це були справжні ракети, замасковані під таксі. Давайте спробуємо все це скласти в єдину картину. Ми маємо безкомпромісну інженерію, еталонний комфорт, неймовірну універсальність і, як вишенька на торті, ці божевільні версії. Схоже, відповідь на питання, чому він такий популярний, лежить саме тут. Саме так. Він одночасно був і найнадійнішим таксі у світі, і суперкаром у скромній обгортці. Він символізує епоху, коли головними в компанії були інженери, а не маркетологи. Коли головним питанням було, як зробити це надійніше, а не як зробити це дешевше. Точно. І той факт, що Mercedes-Benz Classic досі виробляє для нього тисячі найменувань оригінальних запчастин, є найкращим доказом його невмирущої спадщини. І наостанок це підводить мене до однієї думки. Ми живемо в епоху, коли автомобіль все більше стає гаджетом на колесах. Екрани, підписки, програмне забезпечення, заплановане старіння. Чи можливо в сучасному світі створити автомобіль з філософією W124, зроблений навіки? Це складне питання. З одного боку, технології дозволяють робити автомобілі безпечнішими та ефективнішими, але з іншого боку, змінилася сама бізнес-модель. Виробнику вигідніше, щоб клієнт міняв машину кожні 3-5 років. Створення вічного автомобіля суперечить цій логіці. Тобто та епоха інженерії залишилася в минулому. Можливо. І саме тому такі автомобілі, як W124, стають не просто старими машинами, а справжніми артефактами іншої цивілізації.